годинниках розпочинаємо наш інформаційний ранок. У студії Тетяна Будь, вітаю вас. Вибухи в Калинівці припинилися, а пожежу локалізовано. Про це напередодні ввечері повідомили в ДСНС. Щоправда, повернутися до своїх домівок в зоні ураження місцеві поки що не можуть. Військові не пропускають цивільних. Я нагадаю, в зоні ураження опинилося щонайменше 3 населені пункти. Евакуювали понад 30 тисяч людей. Вибухи в Калинівці розслідує посилена група СБУ. Версій подій кілька. Більше про це наші кореспонденти. Ой-ой-ой! Перший вибух жителі Калинівки та її околиць почули у вівторок близько 10 вечора. Почалося біля 20-10 вечора. Десь так, приблизно. Почалося таке страшне, що... Потім почалася канонада. Стовпи вогню і диму було видно за півсотні кілометрів від військової частини. Місцеві, домівки яких за кілька сотень метрів від осередку вибухів, ховалися в підвалах. Уже після опівночі керівництво служби надзвичайних ситуацій оголосило про евакуацію жителів Калинівки та ще 5 довколишніх сіл. Але, як виявилося, евакуювали не всіх. Може, ви там документи якісь взяли? Я скуштувався. Більше не брала документи ніякі. А вас що, не забрали звідси? Я в погріб сховалася. Напередодні ближче до полудня кількість вибухів зменшилася. У райцентрі будинки та адмінбудівлі залишилися без вікон. А ось у Павлівці, що за кілометр від складів, уламки снарядів влучили просто у житловий будинок. Він майже повністю вигорів. Уранці військові та поліцейські оточили район. В'їзд заборонили всім цивільним, як з боку Вінниці, так і з боку Бердичева. Евакуювати населення та ліквідувати наслідки взялися близько 1500 людей та півсотні військових та пожежних машин. Вимушених переселенців перевезли до найближчих міст. Більшість – до Вінниці. У нас люди на дорозі там приютили в Липовці, то ми побачили номер телефона, це все, і ми зв'язалися, і приїхали в школу, Боже, зразу і їсти. Давлення помірали, таблетки всякі, які кому треба. На місці вибухів працюють сапери. За даними Міноборони, на складах залишається ще близько 70% уцілілих боєприпасів. Зокрема, до таких систем залпового вогню, як «Град», «Смерч» та «Ураган». Інформація про наявність хімічної зброї на складах озброєння Збройних сил України в Калинівці не відповідає дійсності. За інформацією рятувальників, від вибухів постраждали 2 людей. Вони в лікарні. Відомо, що правоохоронці затримали в Калинівці 6 мародерів. Даніїл Снісар, Наталія Савченко, Вадим Ревун, телеканал «Інтер». Небо над Калинівкою закрили до 2 жовтня. Щоправда, зменшили радіус, де діє заборона на польоти. Якщо вчора зранку це було 50 кілометрів довкола, то тепер лише 12, повідомили в Украероцентрі. Я нагадаю, Укрзалізниця також внесла зміни до руху 47 пасажирських потягів, що прямували через Вінниччину. Залізничний перегін Сосунка-Калинівка закрито повністю. Знайти і притягти до відповідальності винних у вибухах в Калинівці. З такою вимогою напередодні ввечері виступив президент Петро Порошенко на воєнному кабінеті Ради нацбезпеки за участі прем'єр-міністра та керівників силових відомств. Глава держави закликав ретельно підготуватися до засідання РНБО і зробити все, щоб не допустити повторення ситуації, що сталася на Вінниччині. Я віддав наказ, щоб додатково до підрозділів ВОХРа, позавідомчої охорони, ми посилили оборону стратегічних об'єктів і охорону, і оборону силами Збройних сил. І якщо для цього буде потрібно певне там фінансування додаткове, все, ми далі миритися з цими подіями не можемо. Нове загострення на фронті. Бойовики знову атакували села ТОІ з забороненою Мінськими угодами зброї. Поблизу Авдіївки російські найманці били зі 120-мм мінометів і танка. Наші укріплення біля Пісків накрили з великокаліберних мінометів. На Приморському напрямку під атаки ворога потрапила Талаківка. Поблизу Гнутового супротивник застосував гранатомети. А неподалік Мар'їнки – великокаліберні кулемети. Загалом від початку доби в штабі нарахували 15 випадків порушення режиму тиші з боку бойовиків. Втрат серед українських захисників немає. До 2 років колонії поселення засудила окупаційна влада Криму Ільмі Умерова. Адвокат Микола Полозов заявив, це рівноцінно смертному вироку, адже в Умерова
хвороба Паркінсона, діабет та хворе серце. Він потребує постійного нагляду лікарів. Справу проти заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу відкрили ще торік. Кремль звинувачує Умерова в закликах до сепаратизму. В інтерв'ю телеканалу АТР він говорив про необхідність посилення санкцій проти Росії, які змусять її віддати Крим і Донбас. Я нагадаю, днями суди окупованого Криму ухвалили вироки ще двом нашим землякам. Миколи Семенін дали 2,5 роки умовно, а Ахтему Чуйгозу 8 років тюрми. Туреччина завдала авіаудару по північному Іраку. Загинули 13 людей. Про це заявила турецька влада. Загиблі – представники робітничої партії Курдистану, яку в Туреччині вважають терористичною. В Анкарі заявили, курди готували напад, тож турецькі військові діяли на випередження. Реакції іракської влади на удар поки що немає. Турецькі літаки з'явилися на території Іраку в рамках спільних військових навчань, які почалися на північному кордоні країни наступного дня після курдського референдуму. Тому про незалежність. Я нагадаю, Анкара та Багдад виступили проти референдуму. У Мексиці вирує вулкан Попокатепетель. Він прокинувся після потужного землетрусу тиждень тому. Тоді загинуло 330 людей. Вулкан поки що не становить загрози для місцевих жителів, проте через стовп попелу можуть бути перебої в роботі аеропортів. В Лос-Анджелесі на 92-му році життя помер Гю Гефнер, засновник журналу Playboy. Про це повідомила компанія Playboy Enterprises. Свої останні години він провів у колі сім'ї та друзів. Гефнера без перебільшення називають людиною епохою. Свій журнал він заснував понад 60 років тому. Видання не втрачає популярності і досі. Оповідання в ньому опублікували багато письменників зі світовими іменами, а на обкладинці першого випуску красувалася сама Мерлін Монро. Робот-трансформер – таке диво техніки розробила міжнародна група вчених з лабораторії комп'ютерних наук та штучного інтелекту. Робот на ім'я Праймер, зроблений із дрібних пластин і магнітів, завдяки цьому здатен трансформуватися в будь-які предмети і виконувати різноманітні завдання. Такий винахід стане незамінним помічником астронавтів, переконують вчені. Нині вони працюють над удосконаленням винаходу, хочуть навчити його пірнати під воду, ховатися в пісок, а ще маскуватися як хамелеон. Нова зірка інтернету. Дівчина, яка застрягла на ніч в аеропорту Машхід Мазужі, запізнилася на рейс і мала провести цілу ніч у залі очікування американського литовища міста Шарлот. Проте юна леді не розгубилася і почала танцювати та знімати себе на відео. До неї приєдналися пасажири, а згодом і працівники аеропорту. Ролик за 4 дні переглянули понад 1 мільйон людей. Я прощаюся з вами ненадовго. Черговий випуск о 8:00. Бадьорого вам ранку.